А ви знали? Як, ви ще не знали? Тоді ми говоримо до вас. У Німеччині показали літаюче таксі на автопілоті. Німецький стартап Lilium презентував прототип п'ятимісного автомобільного літаючого таксі. Компанія заявила, що це перша подібна розробка у світі. На старті стартапу зазначено, що модель пройшла перші випробування. Апарат самостійно злетів, повисів по повітрі і приземлився. В цей час в салоні не було пасажирів. Таксі керувалося дистанційно із землі. Розробка компанії Lilium відрізняється від конкурентів кількістю місць в салоні. Їх 5. Апарати інших компаній не беруть на борт більше 2 осіб. Таксі оснащено 36 електричними двигунами, що дозволяє йому злітати і приземлятися вертикально. Однієї зарядки вистачає на 1 годину польоту. Літаюче таксі може подолати 300 кілометрів за годину. Компанія збирається випустити модель в серію в середині 2020-х років. Точніше, в 2020 року. Вона планує організувати мережу таксі, яка буде працювати за принципом Uber. Знайти найближчий вільний апарат можна буде через додаток. У компанії пообіцяли, що польоту буде відповідати вартість поїздки на звичайному таксі. Тобто це недорого буде коштувати. Безпілотні літаючі таксі вже тестуються європейськими авіоцентрами, які називаються Airbus, компанією Uber і декількома стартапами. Їх прихильники стверджують, що такі таксі допоможуть економити час і знизять рівень забруднення навколишнього середовища. Скептики водночас наголошують на можливість небезпеці безпілотного транспорту. Ну ти тільки уяви собі літаюче таксі, машину. Я згадую одразу фільм «П'ятий елемент», коли всі машини літали. Так, так. І ти таки думаєш, невже ми дійшли до цього часу? Ти думаєш, часу? Чого вони беруть? Насправді, якісь думки, розробки вже були, мабуть, і режисери поцупили цю ідею і вирішили зняти фільм. А потім цей фільм стає реальністю. Так, так, задовго ще сам Нікола Тесла придумав електричні двигуни, але їх не хотіли використовувати, тому що було невигідно. Є паливо, так, є бензин цей, він в недрах нашої землі, його треба використовувати, треба заробляти гроші. Який двигун, який буде цілий тиждень їздити без топлива. Який? Та, безумовно, ні. Треба снащити топливом, щоб був заробіток, щоб були гроші, а ці електричні двигуни нікому були не цікаві. Уявляєш? Ще задовго, тому що зараз в тренді йдуть електромашини. Тільки зараз, 2018-2019 рік. Але задовго, роки, століття, їх вже придумали. Просто не хотіли використовувати. Але, знаєш, життя змінюється, і дуже приємно, що люди піклуються про природу, піклуються про себе. І це дуже важливо. Сподіваємося, що життя буде змінюватися до кращого з кожним роком. І найголовніше, як я себе поводжу в цій життєвій ситуації. Тому що все починається з мене. Я, до речі, бачила відео. Відео, як вони запускали в Німеччині це літаюче таксі. І як вони всі раділи. Я сама з ними сиділа і раділа. Я порівняла їхніми емоціями. Вони раділи, плескали в долоні, їм аж плакати хотілося, коли вони запустили його, коли він піднявся, це таксі, автомобіль цей піднявся вгору і потім опустився. Тобто вони самі на пульті керування це змогли зробити. А тобі не здається, що це трошки страшнувато в нашому сучасному світі, якщо будуть літати машини? От уяви, ти йдеш зараз по вулиці спокійненько, тут пролітає якийсь таксі Uber. Ой, нормально. Хтось полетів, а хтось на землі ще їздить. Розумієш, і тут Артур, зарядка закінчилась у цієї машини, і такий ой-ой-ой. Піп-піп-піп-ту на якусь іншу машину. Ну, безумовно, все будуть обдумувати і так далі, то подібне. Але, знаєш, Артур, розумієш, це зараз дивно здається, але коли воно буде, це не буде дивним. От про гаджети. Хто міг подумати, що через якийсь апарат ми будемо говорити? Алло, алло. Моя бабуся, якій було 83-82 роки, те, що вона бачила по телевізору, в її житті не було телевізору. І те, що вона бачила по телевізору, вона вірила всьому. Вона говорить, як так, вона сидить, хвилюється, плаче, говорить, бабуся, та це по-несправжньому, це грають ролі, це актори грають. А вона плаче, хвилюється за ту актрису, за ту жінку, за ту дівчину.
Тобто для багатьох щось може бути такою новинкою і неймовірним те, чого не може бути, але насправді, коли воно входить в наше життя, то ми дуже швидко до всього звикаємо. Як говорили про театр, ну зараз не будемо говорити, який це був театр, але 20 хвилин вистачало для того, щоб акліматизуватися і почуватися себе нормально. Тому зміни вони приходять, і ми люди, і ми можемо їх приймати і вже в цих змінах вчитися жити. Ну так, після того, як це все вийде, ми побачимо дійсно, яку несе це користь так для нас. Значно швидше можна пересуватися. 300 кілометрів за годину. Це не 50, а якщо в заторі. 300 кілометрів, що ж буде ставатися в нашому повітрі? Треба бути дуже обачливим. Так виходити, тепер дивитися не тільки ліворуч-праворуч, а ще і наверх. Ти уявляєш? Знаєш, як у нас концентрація уваги буде загострюватися? Так, а ще у нас самокати електричні літають так само. До речі, людина пролетіла на своєму рюкзаку, да, повітряному, і ти такий, куди я потрапив, з дерева хтось вилетів, а де пташки, пташок збивають, бо складно вже люди. Коротше, пташки у шоці, ти розумієш, як птаха, вони це дивляться і думають, що вони придумують, як нам потім пересуватися на цій землі. Треба ще спитати у дозвіл у головного птаха якогось. Чи він сприймається як на добре. Ну, подивимось, будемо радіти, будемо щасливі, якщо це принесе нам користі і піде на благо людям. Ніхто не знає, як Вікторія сказала, дійсно, може, це піде на те, що значно швидко можна достатися до роботи або в інше місто, наприклад, якщо треба терміново. Ну, якщо годину тільки. І їде. Якщо це буде дешевше, ніж літак, то, безумовно, люди пересядуть на автомобілі, які літають. Ну, подивимося. Що ж, друзі, давайте будемо... Те, що, якщо, до прикладу, у тебе є якась ідея, так, ти хочеш її втілити в реальність, пам'ятай, що так, її можна втілити в реальність, тому стартуй, починай і відкривай свій новий стартап. Відпочивай на одній хвилі з нами. Радіо «Голос надії».